Трохи смачних новин – повелителі пирогів та володарі тістечок. Гіпермаркет «Делікатес» запровадив новий соціальний проєкт «Школа юного пекаря». Цими вихідними кілька десятків дітлахів училися випікати печиво. Робили його для своїх найрідніших – батьків, дідусів та бабусь. Вони чудові помічники вдома, але й нові знання та вміння малятам не завадять. До того ж, випікати тістечка – це не лише корисно, але й весело. Вирішили батьки і привели своїх дітлахів на перший урок школи пекарів. Більшість юних пекарів були вихованцями дитсадка номер 2, адже проєкт у першу чергу соціальний. Але школа викликала таке зацікавлення серед миколаївців, що чимало батьків приходили і записували дітлахів на перший урок просто у самому гіпермаркеті «Делікатес». А мне моя бабушка билет мне подарила, и я решила сходить, и мне стало интересно. Заняття провели абсолютно безкоштовно. Малята місили тісто, робили за допомогою формочок фігурне печиво та прикрашали його. А батьки, аби не пропустити перших кулінарних успіхів своїх чад, знімали усе на телефони та фотокамери. Я сиджу і дивлюсь, скільки дітей, родителей, бабушек, дідусів підходять з дітьми, узнають, як сюди потрапити, як записатися. Це дуже цікаво, відволікає від грустних мислей, у багатьох позитив з'являється. Кілька хвилин, і малята вже можуть поласувати власноруч приготованими смаколиками. А щоб і батьки оцінили їхні шедеври на смак, беруть печиво із собою. Організатори першим уроком задоволені не менше, ніж діти. Дітям дуже подобалося, вони стали настоящими властелинами пирожних і хліба. І тепер кожну суботу разом з дитячими садами і школами ми будемо проводити продовжувати дітей навчатися цьому ремеслу нелегкому пекаря. Такий успіх надихнув організаторів, і заняття у школі юного пекаря обіцяють зробити регулярними. Тож дітлахів запрошують до школи, а батьків – відвідати гіпермаркет. Ми з нашою командою робимо вашу життя вкусніше. Давайте їсти для життя разом. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для програми «Об'єктив».